Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Смачну паску можна купити, придбати у будь-якому супермаркеті або в магазині. Але краще буде, якщо ви зможете самі власноруч приготувати її за особливим рецептом. І саме за таким рецептом звернулись ми до кондитерки Оксани Ворони. Доброго дня. Доброго дня, Оксана. Рада завжди бачити вас і знаю, наскільки смачні ваші вироби. Дякую. Такі дуже смачні торти ми вже їли і смакували усім каналам нашою групою, тому ми вам дуже вдячні. Сьогодні ми зможемо насолодитись пасками, подивитися, як вони готуються, і записати собі рецепт, занотувати. Звичайно, що паски готують завтра або у четвер, так? Є ще час, тому що Великодні свята лише розпочинатись будуть. І тому ми сьогодні зможемо про все це докладніше і детальніше розповісти. Тому ось такі паски, вони особливі. Я не бачила ще ніколи, щоб так готували паски. Це ваш власний такий витвір, чи це, можливо, ні, десь це не власне, це з-за кордону віяння. Зараз дуже модно крафінові паски, вони такі закручені, їх навіть не обов'язково прикрашати, вони самі по собі гарні. Ось така форма робиться, це, наприклад, для великої сім'ї, якщо у вас гості прийдуть, то ви можете таку зробити паску у вигляді вінка. А це вже така більш традиційна паска, яку ми завжди звикли бачити. Угу. Але рецепт до тієї паски крафтової і такої паски, яку ми звикли завжди їсти, то однаковий чи ні? Однаковий рецепт. Ага, рецепт однаковий, але якось там змішується, чи як вони там скручуються потім? Так, потрібно тоненько розкатати тісто. Як найтонше, може воно десь навіть трошки ледве-ледве вже надірветься, отака товщина має бути. Потім ви викладаєте те, що ви полюбляєте, хтось любить сухофрукти, хтось родзинки, цукати любить, будь-що можна, навіть шоколад можна ложити, дуже смачно буде. І скручувати в тоненьку таку, як сказати, в рулетик тоненький скручувати. Угу. Потім вздовж розрізаєте і закручуєте, такі вже формуєте пасочки. Взагалі паска – це складний рецепт, це не просто готувати, і господині, які перший раз готують паску, вони можуть зіштовхнутися з такою неприємністю, коли, наприклад, тісто не підійшло. Які можуть бути помилки? Що не так може зробити господиня в перший раз, коли починає готувати таку смачну їжу? Найперша помилка, і це частіше всього, через це не підіймається паска, це дрожжі. Можна трішечки більше навіть ложити, як в рецепті написано, щоб перестрахуватись. Вони мають підходити у теплому місці. Можете, якщо у вас в хаті чи в квартирі зимно, то ви можете поставити в якусь коробочку і поставити кружку з кип'ятком. І воно якби зробить таку атмосферу тепленьку, і дріжджі будуть дуже добре підходити. Це такий секрет маленький. Такий. Бачите, як добре, що є секрети у нас. Так. І наші господині вже, мабуть, за деякий час навчилися ці секрети використовувати. З приводу родзинок. От сухофрукти, родзинки, цукати, навіть шоколад додають. Є ще рецепти з горіхами. Я бачила дуже так, багато. Дуже смачно. Зустрічала. І є теж свої особливості, як додавати, в який час додавати, чи сухими вони повинні бути інгредієнти, чи вологими. До речі, вологі кажуть, ні в якому разі не можна додавати. Це правда? Я клала вологі. Я навіть їх замочувала в ліквірі амаретто. І не обвалювала їх в муці. Так роблять. Але це, не бачите, ніяк не повліяло, воно зверху родзинки залишились гарні. І підійшло так, так добре. І підійшло. Тут ще й горіхи є. Ні, тут горіхів немає. Угу. Ну, насправді, горіхи, якщо замочувати їх там в лікері, наприклад, якомусь, так, то горіх сам по собі не втрачає своєї такої хрусткості, так? Чи ні? Краще, щоб горіх залишався сухий, ви його навіть можете зарані підсушити і ні в чому його не замочувати, а так одразу положити. Якщо ви хочете більш такий вологий смак паски, то краще горіх там в кофемолці чи в блендері роздробити, щоб він був такий як паста на вигляд. І вже як начинку
класти як в крафінову паску. Так, ну бачимо ми зараз, що є варіанти і пасок можна приготувати, так, в магазинах продають. І, до речі, паски печуть не лише на Великодень, а ще і за тиждень, через тиждень після Великодня. Це тоді, коли поминають померлих, і паски теж прийнято готувати. Тобто цей тиждень і наступний, і ще будуть люди пекти, можливо, паски або купувати паски. Ми бачимо, що в супермаркеті так теж все це є. Велика-велика різноманітність різних пасок. І тут є ще теж такий момент, коли одна паска смачна, пухка така, а інша ні. Як ви думаєте, чому така різниця між пасками? Це залежить від жирності продуктів, які ви берете. Якщо ви берете максимум все жирне, молоко жирненьке, масло там 82% більше, ложите, може, навіть замість молока вершки чи сметану якусь жирну домашню, то вона менше підходить, але вона набагато смачніша і така має аромат такий ніжний, молочний. А якщо ви берете менше жирності продукти, то вона виходить легка, більш така як губка. М'якенька. Така буде м'якенька, так, і може підніматись дуже швидко, так, навіть швидше, ніж, так, можливо, вони жирне. Так, підходять швидше. Це, ну, багато залежить від жирності, також від дріжджів. Ну так. А з приводу таких пасок традиційних, ще ми звикли посипати їх зверху якоюсь посипкою. Так. Ну, продають зараз теж ці посипки. І можна посипати, а можна отак от, коли буде такий вигляд. Мені дуже подобається, коли вони натуральні, коли так і так, зараз є. Дуже модно, як найнатуральніше. Навіть беруть гілочки з дерев, зв'язують маленькі букетики та збоку прив'язують до пасочки дуже гарно. Ось у нас, наприклад, сушені апельсини. Ой, як такі гарно, можна, це ж можна прикрасити, так, як гарно лимончики пасху. Оце ж можна так, а чим його? Це тоді, коли вона ще волога, так? Так, коли ще волога. Угу. Зараз у нас немає змоги прикріпити так, щоб добре трималось, але ви як закладаєте глазур, і зразу потрібно класти прикраси. Угу. Ну, Оксан, я так бачу, що не зіпсував карантин вам настрою, готуєте так само кожен день, і це дуже добре, коли є рецепт, коли ти знаєш, як правильно готувати, а деколи деякі майстри, ну от ви також, ви вже без рецепту знаєте властивість кожного продукту і можете вже без рецепту приготувати будь-яку страву. Без рецепту дуже складно. Якраз в кондитерському мистецтві дуже важливо дотримуватись грамовки, як кажуть, тому що десь щось не так і вже не підійде, не вийде, злипнеться, рідке буде. Зараз в інтернеті можна побачити безліч різних рецептів і блогерів, які можуть їх вам показати і розказати, як це готується. Але ж тут ще один варіант. Комусь довіряють, а комусь не дуже. Бо є відгуки людей, які вже спробували приготувати і знають, що це добре, вийшло, так, а є люди, в яких не виходить. Як шукати своє? Як шукати те, що вам, саме вам підійде? Це дуже складно. Це, мабуть, з роками приходить, тому що один раз один рецепт спробував, другий раз інший. Можна сказати, експериментуємо, а потім взагалі можна два рецепти поєднувати, щось з того взяти. Угу. І тому у кожної господині зовсім різне. Ми зараз маємо змогу подивитися, як можна прикрасити і приготувати паску. Ми можемо подивитись на рецепт. Оксана приготувала для нас, для всіх. Так, цей рецепт ще дуже добрий, тому що не потрібно декілька раз чекати, доки тісто підійде. Один раз? Так, ви замісили. Швидкий називають. Так, швидкий і дуже він такий вологий виходить. Замісили, заклали в формочки, і вона в формі підійшла, і одразу ставити випікати. Не потрібно декілька разів замішувати. Угу. Тобто це такий рецепт, який одразу можна приготувати, і будь-яка господиня з ним впорається. Так. Так? Я ще бачила, що в тому рецепті є 3 яйця. Але я знаю, що на Пасху завжди беруть, ну не знаю, там 10 яєць, 12, 13. Тобто тут в мене одразу постало питання, так, там, чому і там як? В рецепті 3 яйця і ще 2 жовтка. Жовтки, ну, як роблять колір такий більш гарний, жовтки ми кладемо,
Ну як, для більшої жирності, і у нас багато молока. Так, ну ось рецепт ми вже бачимо, як приготувати. І приготування глазурі також. Це теж дуже важлива річ, особливо так. Для Паски. Паска, яку ви хочете потім прикрасити гарно. Так, якщо ви помітили, у нашій глазурі немає білків. Теж для мене незрозуміло. Яєць мало, білків немає. Як тоді вийде, що глазур буде? І глазур буде особливою, і так, паска також. Глазур, як ви бачите, вона не прозора, супер. Вона біленька, вона пухка, тримається. Має форму. Так. Більш того, вона, коли ви нарізаєте, вона не кришиться, не спадає. Нічого так, там собі. Будуть невеликі тріщинки, ну як від ножа, але вона не облітає з паски. Це ми використовуємо желатин. Без яєць, і воно міксером взбивається, і виходить така пухка маса. Ну, супер. Білинка. І ще лимонний сік там є. Так. Тобто не приторність, а кислинка навіть. І так. Дуже смачно потім виходить. Можна туди також додати якісь ароматизатори, сок апельсину, сок лимону. Ну, краще натуральний, я думаю, так? Так, натуральний. Хто як любить, звичайно, але краще натуральний. З приводу прикрашання паски. Дуже важливо, як ви на свято подасте саму паску, той виріб, який ви вже приготували. Так, ось подивіться, наприклад, ця паска має всередині такий отвір. І, наприклад, ви сюди можете поставити якийсь букетик невеликий, якісь цукерки для дітей, або, наприклад, от всередину покласти яєчка. І коли у вас прийдуть гості, ви можете і одразу і паску з яєчками. Ну, як добре. Паска, яйця, ось так. Не треба ніяких особливих прикрас, все вже є, все так, вже гарно. Готово. Можна пудрою присипати, можна також зверху сушені апельсини, лимони викласти, буде також дуже гарно. Оксан, я от ще бачу, такі є заготовки для того, щоб можна було прикрасити основу якусь, так? Це як називається такий папір? Це, я не знаю, як він називається, але дуже часто такі букети в це загортають. Я думаю, вдома кожен знайде десь це. Наші господині дуже люблять все складати. Так. Я думаю, можна знайти і ось так от вирізати, поставити пасочку всередину, ну і ось так завернути, зав'язати якимось шнурочком гарним. Ну от такого ж типу буде, так, як і ця пасочка. Це бачите? Два шматочки білого паперу м'якого. Поставила в центр паску, загорнула і зав'язала стрічкою. І ось так можна якоюсь стрічечкою зробити, зав'язати. А це для того, щоб ви знали, що пасочка от зараз захищена, так? Вона ні до чого не торкалася, і ви знаєте, що вона там в папері знаходиться. Це якщо ви хочете... І не так довго сохне. І не сохне, так. Комусь хочете подарувати, так, зробити такий презент. Ну, я дивлюсь, тут не один такий є варіант прикрашання, тут так, ще є. Цей. Ой, такі я гарні. Пропоную зараз його поставити. Так як в нас глазур вже підсохла, то ми це поставимо на шпажку. Ой, як гарно! Слухайте, як це гарно виглядає. Придавлюйте, не бійтесь. Подивіться, яка краса. Теж паска з яйцями, ось як вона виглядає, супер просто. Що тут у нас? Це тісто, так? Це з мастіки. Мастіка, ага. Так, я думаю, це зараз доступний продукт, і вже ми знаємо з минулих рецептів, що це можна вдома зробити, мастіку, і зробити такі прикраси. Я думаю, дітям буде дуже цікаво. Гніздечко з яйцями, ось так гарно це буде потім виглядати. Ну, подивіться, як воно просто неймовірно. І якісь прикраси можна придумати, і яйця, і, можливо, якісь гілочки зелені, якщо є, так? Так, гілочки – це зараз взагалі дуже модно. Тренд цього сезону, мабуть, пов'язаний з тим, що люди вже хочуть екологію покращити, так? Хочуть чистого повітря і хочуть, щоб все було добре. А дивіться, тут ще є такі зефірки, чи що це таке? Бізе. Бізе. Це в нас багато білків залишається, ми кладемо в паску жовтки і залишиться в нас там декілька жовтків, білків, вірніше, і ми можемо з них зробити бізе вже і прикрашати також ними. Ой, так паски. Можна отак зробити, дивіться, якщо ми, ну, так, можемо поприкрашати. Ось в нас ще є біленькі, так, рожеві, голубі. Угу. Якщо отак ми зробимо, прикрасимо, дивіться, можна ж цю пасочку теж прикрасити. Лимончик. І дуже буде гарно, ніжно, якщо ще цукровою пудрою зверху присипати.
Ви подивіться, яка краса у нас тут вже виходить. Ось так. Смачна, смачна, аж хочеться з'їсти таку паску. Я знаю, що люди не звикли до таких нетрадиційних, але я думаю, що вразить їх така паска і такий варіант її оздоблення. І обов'язково захочуть зробити це ще. Так, і зараз ми прикрасимо її. Так, ось у нас ще є, це вже більш складна така прикраса, це у кого є якісь формочки, можливо, там у дітей є якісь там силіконові чи пластикові, можна заливати такі з шоколаду розтопити. І також прикрашати, чи просто на стіл такий зайчик. Ставити. Ну, подивіться, яка в нас краса вже вийшла. Ну, якщо все є, так, залишається білок. Залишається, наприклад, ви приготували глазур для вашої паски, залишилося так. Трошки, можна трошки його запекти окремо, так, у такі бізе зробити. І ось як цю гарно. Глазур запекати не можна, яка в нас на пасті. Потрібно робити окремо. Це вже вона йде як меренга більше. І тоді вже викладати ось такі як візеруночками, хтось там може сердечки якісь викласти і також засушувати і прикрашати паски. Супер, Оксан, я вам дуже дякую за таку красу. Я так сподіваюся, що люди подивляться, якщо їм треба буде ще і рецепт, інгредієнти ті, які потрібні для приготування такої паски і для себе занотують, запишуть, будуть дивитися і будуть повторювати за Оксаною Вороною, як приготувати таку смакоту. І, звичайно, ж зроблять глазур теж, чому ні, вона не кришиться, вона рівненька, так. Гладенька, будь ласка, це все можна зробити. Ну і, звичайно ж, хочеться всім побажати смачної паски, а вам, мам Оксаночка, хочеться побажати більше сили, бо я знаю, скільки роботи чекає ще на вас в ці дні. Тому я так думаю, що все буде добре, дякую. Гарних свят нам усім, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.